Міська рада хоче допомогти перевізникам. Вартість проїзду маршрутка знову зросте. У Чернівцях активісти викрили підпільний зал гральних автоматів. Чернівчани збирають гроші на операцію великого тренера Юліана Германюка. Новини міста в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Говоримо про головні події понеділка та вихідних. З вами Марина Скінтай. Вітаю. Досягли першого результату. Студенти та викладачі ВДФУ, котрі поїхали до Києва протестувати проти об'єднання їхнього навчального закладу з ЧНУ, відтермінували злиття двох вишів. Як їх зустріли у Міністерстві освіти та хто підтримав буковинських студентів – дивіться далі в сюжеті. Більше 100 студентів поїхали до Києва відстоювати БДФУ. А після повернення в Чернівці активісти влаштували мітинг, на якому розповіли про свою поїздку. Ми проводили невеличкий такий мітинг, страйк перед Верховною Радою України. До нас виходило кілька народних депутатів, які висловили слова підтримки нашим студентам. Також пообіцяли, що намагатимуться певним чином лобіювати наші інтереси. Викладачі вишу не могли стояти осторонь, тому поїхали до Києва разом зі студентами, розповідає Олександр Галочкін. Викладачі не можуть стояти осторонь цього питання, тому що це зачіпає інтереси викладачів. Звичайно ж, ми підтримуємо наших студентів, ми не могли їх відпустити з самих, тому що ми з ними. Ми заявили про себе в столиці України. Ми говорили з народними депутатами. Студенти з викладачами пішли також до Міністерства освіти. Там на буковинців довго не звертали уваги. Під відомством нас не дуже тепло зустрічали, робили вигляд, що нас просто немає. Наші діти там перемерзали, викладачі просто вже було невиносимо стояти. Виявилося, що Совсун приїхала, таємно пройшла через чорний хід і сиділа в своєму кабінеті. З Василем Васильовичем, депутатом від Радикальної партії, ми сиділи в коридорі, оскільки нас ніхто не хотів прийняти в кабінеті. Зустрітися з першим заступником міністра освіти таки вдалося. Завдяки народному депутату від Радикальної партії Василю Амельченку. Підтримали студентів та викладачів і нардепи буковинці Григорій Тіміш, Іван Рибак та Оксана Продан. Та ситуація, яка сьогодні є з Буковинським університетом, вона незаконна, вона порушує права людей і студентів, і викладачів. І я абсолютно переконана в тому, що реакція однозначно має бути і в Кабміна, який помилився, він має визнати свою помилку і порушення ним закону, і в Міністерство освіти. Оксана Продан зробила депутатський запит з цього питання, і тепер Кабінет міністрів звітуватиме перед Верховною Радою щодо примусового об'єднання БДФУ і ЧНУ. Вже цього тижня до вишу приїде комісія з Києва. Студенти пообіцяли, що зустрінуться зі столичними делегатами. Це фінансово-економічний університет, який стільки років стояв, і тут його приєднають до іншого. Так я поступав в БДФУ, нас рахують як рабів. Що нашу згоду навіть не питають, як це можливо взагалі. Страйк студенти БДФУ тимчасово припинили. З понеділка розпочали навчальний процес. Але в будь-який момент, якщо буде потрібно, готові знову вийти на протест, відстоювати свої права. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Ціни на проїзд у чернівецьких маршрутках знову підвищать. Міський голова запевняє, це крок на зустріч підприємцям. Та крім такого щедрого дарунка, міська рада підготувала ще й багатомільйонну компенсацію за перевезення пільговиків. А от чи стало чернівчанам комфортніше їздити у транспорті після останнього подорожчання? І як люди сприймають нове? Дивимось разом. Опять повисять? Когда і наскільки? Підняття тарифів на проїзд у Чернівцях було і залишається нагальним для мерії. Навіть попри те, що виконком таке рішення категорично не підтримав. Це реалії. Давайте їм ще не будемо підвищувати, робити вигляд, що нічого не змінилося. Реалії – це пісня, яку ми вже чуємо декілька років. У маршрутників зросла зарплатня, подорожчали запчастини для автобусів, піднялися ціни на пальне та інше. Тому у цій ситуації перевізники вважають себе ледь не волонтерами. Дуже зрозуміти наші місцеві жителі про те, що ми безкоштовно возимо чисто з нашої доброї волі. Ми просимо ціну. По підрахунках у нас виходить 4 гривні. Щоправда, економічно обґрунтування на основі дослідження пасажиропотоку перевізники не представили й досі. Та й щодо пального можна посперечатися, додає пан Микола. Бензин во всьому світі дешевіє, у нас почему-то дороже становиться. Я от цього тільки не розумію. Новиною про неминуче підвищення вартості проїзду студентка Олена здивована. Знаєте, якби якість обслуговування на маршрутках
відповідали цій ціні, то без проблем. Якби в маршрутку не запихалися всі, і водій всіх запускав по 60 чоловік в маршрутку, знаєте, якби він лімітував, якби умови були відповідні, то без проблем. Всі би платили, ви вірте. Щоправда, з часу останнього подорожчання комфорту в міських маршрутках не додалося, запевняють чернівчани. Я можу зрівняти з Європою, тут взагалі це антикомфорт. Василь каже, вартість проїзду для нього не так важлива, як якість обслуговування. В Італії, наприклад, де я був, то там білет купляєш один, і ти 75 хвилин можеш їхати по всьому місту. І будь-яку маршрутку ти заходиш, там автобус. Тобто без різниці. Там є спеціальні такі коробки, які купляють білети і пробивають їх просто. І всі гроші йдуть у прибуток цих автотранспортників, а не в кишеню там якимось водителям чи ще комусь. Ні комфорту, ні альтернативи. Є райони, куди тролейбуси або не їздять взагалі, або бувають там вкрай рідко, каже Надія Миколаївна. Тролейбус у нас взагалі не дочекаєшся. Якщо кудись треба терміново, то доводиться їхати. І привізникам це на руку. Пані Юлія на роботу теж добирається маршрутками. Хоче, аби водії були вічливішими. Вони збирають гроші, вони дають здачу. Мені кажеться, це достатньо тяжело. І ще це «передайте водії, будь ласка, 2 рубля назад». І він починає, я не знаю, як вони це рахують, але мені б хотілося, щоб водителі були вежливі где-то когда-то, не хамілі откровенно і абсолютно точно, щоб п'яних не пускали в маршрутку. Мер Олексій Каспрук переконаний, ціни треба підняти і для того, аби придбати нові автобуси. Інакше… Будемо їздити на тих Богданах, які з кожним роком, і не тільки Богданах, будуть ставати все гірше і гірше. Хоча ще декілька днів тому розповідав, що… Наші перевізники міські за останні декілька років взагалі не оновлювали рухомий склад. Ще раз, декілька років взагалі не оновлювали рухомий склад. Тож чергове підняття цін таку ситуацію навряд чи виправить, вважає пані Надія. Ніяких зручностей не прибавиться, а платити гроші і так достатньо сутужно. І молодим студентам, і пенсіонерам теж. А ще міська рада зарезервувала близько 20 мільйонів гривень для компенсації пільгових перевезень. Щоправда, куди їх спрямують – на адресну допомогу малозабезпеченим чи просто у кишені бідних перевізників – це ще один тест на совість. Та чи складуть його у міській раді – незабаром дізнаємося. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Такий підпал. У середині січня в Чернівцях сталася загадкова пожежа. Ми вже розповідали про те, що на міському пляжі посеред ночі спалахнули 2 окремі приміщення кафе. Рятувальників на місце пригоди не викликали, загоряння самоліквідувалося. Про пожежу власники закладу, представників управління Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомили лише після обіду 16 січня. На місці події працювали представники слідчо-оперативної групи Національної поліції та інспектор ДСНС. Був проведений комплекс заходів, лабораторних досліджень сумісно з працівниками поліції і прийшли до такого висновку, зваживши всі факти, пояснення відібрані, і було встановлено причину підпалу. На міському пляжі внаслідок підпалу вогонь знищив 3 об'єкти, один з яких – комунальної власності, 2 – приватної. За цим фактом триває кримінальне провадження, тому в Головному управлінні Національної поліції ситуацію поки не коментують. Якщо паліїв знайдуть, їм загрожує позбавлення волі до 10 років. Замаскований під інтернет-кафе. Ще у 2009 році український парламент сказав ігровому бізнесу певне не ні. Однак однорукі ділки де-юре перестали працювати, а де-факто пішли у тінь. Підпільні зали час від часу викривають правоохоронці. Та справи чомусь зависають в повітрі. А тому представники правого сектора, засукавши свої рукави, розпочали полювання на незаконний гральний бізнес. Подробиці в сюжеті Наталки Гатеш. У Чернівцях на вулиці Заводській активісти викрили підпільний гральний зал. Заклад був замаскований під звичайне інтернет-кафе. І щоб одразу не привертати уваги відвідувачів, у приміщення зайшов засланий козачок. Приїхали, стали машинами, здалека людину запустили заздалегідь, людину подзвонили, каже, хлопці, все, можете заходити, ми зайшли, привітали, добрий вечір, Бог в поміч. Це все фіксувалося, знімалося, зразу звернули увагу на термінал. Він, за словами активістів, зовнішньо нічим не відрізнявся від звичайних, однак був один нюанс. В ньому працювало лише 2 віконечка. Віконечка, які відповідали суто за поповнення коштами термінала, які видасть вам чек з кодом, і ви будете грати. Ось всі остальні
мобільні оператори, які там були промальовані, вони не функціонували. Вони так для красоти. Викриття підпільного грального закладу активісти зняли на відео для доказів. Відповідно, викликали правоохоронні органи і написали заяву. Вилучили касові апарати, системний блок адміністратора і всі системні блоки, які були під ігровим, їх там, не знаю, штук 6-8, скільки їх там було, я особливо, в принципі, не пам'ятаю. Запечатали, опечатали і відвезли в Садгірський райвідділок міліції. За словами активістів, лише у Чернівцях є понад 60 підпільних гральних закладів. Частинки Лас-Вегаса є й у районах нашої області, і кожен із них має свій рівень прибутку. А програні людьми гроші осідають у кишенях ділків, і жодна копійка не потрапляє у бюджет. Залежно від масштабу точки, точка платить за кришу, це зі слів одних з наближених до власників, від 30 до 100 тисяч гривень в місяць. Це тільки одні чернівці сплачують 120 тисяч доларів. Це майже 1,5 мільйона гривень в рік. Будуть вони боротися. Активісти кажуть, воюють з повітряними млинами, адже ще не вдалося притягнути до відповідальності жодного власника закладу гральних автоматів. Якщо навіть і докажуть, що воно має відношення до ігрового бізнесу, вони залишаться штрафами, обійдуться штрафами, напевно, по неофіційному працевлаштуванню людей. Вони скажуть, що їхній основний бізнес – це продавання кави. А монітори, комп'ютер, який стоять, це орендатор, який зняв цей клаптик місця, ніхто нічого не буде знати. Навіть якщо і докажуть, питання стоїть, кого судити. Якщо керівництво поліції не знає про гральний бізнес, а про нього знають всі, навіть діти, значить воно некомпетентне. Якщо воно некомпетентне, як воно може бути керівництвом? А якщо знає і нічого не робить, значить воно має з ними зв'язок. Іншої відповіді в мене немає. За найскромнішими підрахунками, любителів грального азарту в Україні налічується близько 500-700 тисяч. І на Буковині є їх чимало. Активісти кажуть, аби покласти край підпільним ігровим залам, потрібно бажання влади та відповідні дії правоохоронців, оскільки боротися з повітряними млинами самотужки досить складно. І як є на ділі – безрезультатно. Наталя Гаташ, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Далі у випуску. Голова облдержадміністрації Олександр Фещук прокоментував звільнення начальника департаменту соцзахисту Олени Вериги. Заслужений тренер України з боротьби з самбо потребує допомоги небайдужих людей. Про це одразу після огляду новин від наших журналістів. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про реструктуризацію зобов'язань громадян України за кредитами в іноземній валюті, отриманими на придбання єдиного житла. Про це повідомляє прес-служба уряду. Відзначається, що законопроект підготували Міністерство фінансів спільно з Національним банком України та Незалежною асоціацією банків України. Ми вважаємо, що валютні кредити потрібно реструктуризувати лише тим громадянам, що брали їх на придбання власного житла, та які, як наслідок, через неспроможність сплатити кредит, можуть залишитись без єдиного свого помешкання. Лише це буде справедливим стосовно решти громадян нашої країни, більшість яких не брали кредитів, а жили за власними коштами, зазначила з цього приводу міністр фінансів Наталія Яресько. Як зазначається, кількість родин, які матимуть право на реструктуризацію валютних іпотечних кредитів, становить приблизно 37 тисяч на загальну суму понад 20 мільярдів гривень. При цьому законопроект не несе загроз для банківської системи, його погоджено з 19 найбільшими банками України, що володіють 75% активів у банківській системі. Чергова мобілізація військовослужбовців Збройних сил відбудеться в кінці березня, початку квітня поточного року. Про це повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко в понеділок в Києві журналістам в ході зустрічі з іноземним військовим аташе. Звільнення військовослужбовців у запас буде здійснено в основному в квітні, можливо, в кінці березня поточного року, сказав Муженко. За словами начальника Генерального штабу, в Збройних силах постійно збільшується кількість військовослужбовців, які висловили бажання служити за контрактом. Так зазначив Муженко, з 1 січня по 6 лютого 2016 року кількість військовослужбовців за контрактом збільшилась на 6 тисяч осіб. Чим більше буде військовослужбовців за контрактом, тим менше буде потреба у мобілізації, додав він. У Росії раптово почалася перевірка боєготовності Південного військового округу. Про це заявив глава Міноборони РФ Сергій Шойгу. Відповідно до рішення Верховного головнокомандувача, сьогодні з 5 години ранку війська Південного військового округу, окремі з'єднання повітряно-десантних військ і військово-транспортної авіації приводяться в бойову готовність повна. З цього часу ми почали раптову перевірку бойової готовності військ на південно-західному стратегічному напрямку, сказав Шойгу. За його словами, перша робоча група перевірить органи військового управління військ Південного військового
військового округу і з'єднань повітряно-десантних військ, а друга група – готовність системи управління Південного і Центрального військових округів. Неспокійний тиждень на Буковині. Голова облдержадміністрації Олександр Фищук прокоментував останні події в області, зокрема мітинги в Порубному і Ходині, а також звільнення начальника департаменту соцзахисту ОДА. Ірина Шевчук розповість подробиці. Акція протесту на території пункту пропуску Порубне наробила чимало галасу. Головна вимога активістів – звільнення голови Чернівецької ОДА Олександра Фищука та начальника Чернівецької митниці Миколи Салагора. Люди переконані – чиновники кришують контрабанду. Щоб їхня вимога надійшла до владників, вони перекрили дорогу. У Чернівецькій ОДА ж переконані – такі дії неправомірні. Трохи дивно, як і для кожного громадянина України, як можна поставити машину, заблокувати проїзд дороги, поставити машини в поперек дороги, знявши номери. А тому Олександр Фищук надіслав листа на ім'я президента з проханням направити комісію, котра розібралася б у проблемі. Ще один мітинг відбувся і в Хотині. Люди вимагали від владників припинити децентралізацію. Хтось вніс чи дав неправдиву інформацію стосовно того, що такий як Хотинський район, він буде ліквідований. А перші кроки до цього – це те, що окремі районні структури, які були до того часу, районна прокуратура, районна міліція, переносяться в Кременецький район. Відзначився минулий тиждень із звільненням начальника департаменту соцзахисту ОДА. У п'ятницю, 5 лютого, Олена Варига повідомила у мережі Facebook, що йде у відставку. За її словами, причиною такого рішення стало те, що ідеали Майдану і Революції Гідності керівником області зраджуються щодня. Команда пана Фищука і його наближених керується виключно особистими інтересами. Натомість Олександр Фищук розповідає, про звільнення Олени Вариги давно йшла мова. Держслужбовця підозрюють у підробленні документів. Мова йде про заяву щодо звільнення директора Чорторийського інтернату. Підробляти документи не можна. І це є зафіксовано в рішенні суда. У свою чергу, такі звинувачення Олена Варига відкидає. Жінка вважає, що керівництво області у такий спосіб бореться з тими, хто не бажає сліпо виконувати вказівки. Звичайно, ми отримали жорсткий опір, звинувачення, комісії, догани і так далі. Тобто тут нормальна робота неможлива, на жаль. Головним претендентом на посаду, яку займала Олена Варига, є її заступник Юрій Півень. Ми будемо оголошувати конкурс. Моє бачення, не хочу говорити наперед, але я б казав, що поки що я бачу там, може бути якась інша кандидатура, Півень. Відреагував Олександр Фищук і на слова міністра інфраструктури. Нагадаємо, Андрій Пивоварський під час звітування на засіданні Верховної Ради розповів, що Буковина отримала майже 130 мільйонів гривень на ремонт доріг у рамках експерименту з митними платежами. Проте засвоїли лише 27 мільйонів. Решта залишається на рахунку облдержадміністрації. Для того, щоб провести тендерні процедури, ми якраз виходили на грудень-січень місяць. Ну, хто буде в січні, в грудні місяці робити дороги? Очільник ОДА наголосив, ці кошти засвоїть упродовж 2016-го. Їх витратять на ремонт доріг. Перше, ми з вами маємо зробити дорогу на пункт пропуску Порубне. Зробити дорогу від Чернівців до Києва, центральні дороги від Чернівців до Заліщик підремонтувати, особливо в районі Заставнівського, там де той спуск після моста. І слідуючий напрямок – це в сторону Путили. Водночас Олександр Фищук чекає на додаткові кошти від європейських партнерів. Комісії Європейського Союзу виділено 4 мільйони євро на під'їзні шляхи до пункту пропуску Красноїльськ. Залишки із цих грошей витратять на ремонт дороги у напрямку з Чернівців до Сокирян. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь. Він виховав тисячі дітей. Завдяки йому вони стали сильними, витривалими, мудрими. Юліан Германюк навчає їх бути успішними дзюдоїстами та чесними людьми. Заслужений тренер України з боротьби самбо та суддя міжнародної категорії з боротьби дзюдо тепер сам потребує допомоги. Принципи дзюдо. Ви знаєте їх? Так! Да. Прошу вас назвати ці принципи. Чесність, кровність, вічність, воля, мужність,
сором'язливість, повага до ворога. Бити кидок і положити свого суперника. Чесність під час боротьби, бо завжди треба чесно вигравати і, звичайно, стримано сприймати, якщо навіть поразка. Великий тренер Юліан Степанович Германюк навчив головного принципу дзюдо і нашу знімальну групу. Давня японська легенда каже, старий лікар дивився, як на дерева падає сніг. Під його важкістю зламалась гілка сосни. Інша гілка сакури прогнулась під його важкістю. Піддати, щоб перемогти, головний принцип дзюдо. Ніколи не ламається і завжди досягає своєї мети. Таким є Юліан Германюк. І цього навчив своїх учнів. Це іскусство. Це не тільки боротьба для того, щоб побідити. Это вид такой, чтобы в человеке было в комплексе все. И духовность, и скорость, и быстрота, и здоровье, и смелость. Він виховав 3 покоління чернівецьких дзюдоїстів. Нині його учні на тренування вже приводять своїх дітей. Проте зараз Юліану Германюку самому потрібна допомога. Його учні і всі небайдужі люди збирають гроші на операцію великого сансея і судді. У нього виявили пухлину головного мозку. Впевнені, Юліан Степанович переможе будь-що, як він це робив все своє життя. Проте цього разу йому потрібна ваша допомога. Гроші можна надіслати на рахунок дружини Юліани Германюка, тим самим врятувати легенду українського спорту і великого вчителя для тисячі дітей. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Поки це всі новини понеділка та вихідних, зараз коротко про найголовніше. Міська рада хоче допомогти перевізникам. Вартість проїзду маршрутка знову зросте. У Чернівцях активісти викрили підпільний зал гральних автоматів. Чернівчани збирають гроші на операцію великого тренера Юліана Германюка. Я з вами не прощаюся. За декілька хвилин побачимось в програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайте. You are my soul.